Привіт, я Інна і ви на каналі Korean.com.ua. Вітамін С має здатність відновлювати шкіру після пошкоджень та повернути здоровий вигляд. Я про те, якщо у вас з'являються вікові пігментні плями або у вас є постакне та рубці, тоді це відео для вас. Додивіться до кінця. Адже вітамін С понижує синтез меланину та попереджує появу усіх вищесказаних недоліків. Я хочу вас сьогодні познайомити з прекрасним набором від бренду Тіам. До набору входить тонер, сироватка та крем для обличчя. Зверніть увагу, що засоби мають червоний колір. Це придає їм такого відтінку вітамін B12. То чому варто спробувати дану серію? Активний склад попереджує появу вікових пігментних плям. А ще він відбілює шкіру та вирівнює відтінок. Бореться з постакне та рубцями, швидко вбирається. Зміцнює імунітет шкіряного покриву, м'яко відлущує омертвілі клітини шкіри, звужує пори, усуває дрібні мімічні зморшки та підвищує еластичність. Ці засоби мають приємний аромат та крем має чудову консистенцію. А ще цей міні-набір займає мало місця, якщо ви збираєтесь кудись у подорож. Та це хороша можливість випробувати на собі догляд популярного бренду. При цьому отримувати збалансований pH шкіри, зволоження, відбілювання та можливість позбутися темних плям на шкірі. Підходить цей набір абсолютно для будь-якого типу шкіри, але особливо у кого вона тьмяна та з нерівним відтінком. Залишаємо вам посилання відразу до нашого магазину корейської косметики. А ще обов'язково залишайте лайк та не забудьте підписатися на нас. Бувайте!